В Олександрії затопило двори, масову вакцинацію в Кропивницькому змістили, а деякі медзаклади області отримають додаткові кошти. Про все докладніше у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Сильна злива наробила лиха в одному з мікрорайонів Олександрії. Підтоплено понад два десятки дворів у приватному секторі. В епіцентрі надзвичайної ситуації опинилися садиби кількох вулиць на так званому 14-му мікрорайоні міста. Найбільше постраждали жителі вулиць Козацький, Шлях, Знам'янської та Франка. Тут і раніше бували підтоплення, проте такого масштабу востаннє фіксували 13 років тому. Ситуацію ускладнює і те, що технічний рівчак, яким стікає дощова вода, забило гіллям. До ліквідації наслідків негоди залучили рятувальників, а також дві автоцистерни і три мотопомпи. Роботи з відкачки води тривають. Тихий ужас. Півдвору муляки, повністю весь двір залитий водою, все. До калітки я не дійшла, навірно, по коліна води було тільки по дорожці. У город уже не ставала, тому що там ще більше буде. Заглянула у гаражі у мене, сантиметрів 10-15 води стояло, в погрібі повністю все плаває. І картошка, і колеса, і ящик з-під картошки плаває. Везде все водою залито. Центр масової вакцинації від COVID-19 у Кропивницькому працюватиме 18 та 19 червня. Роботу на день раніше змістили через свято Трійці. Його відзначатимуть найближчої неділі. Нагадаю, центр вакцинації в обласному центрі запрацював минулими вихідними. Розташований він за адресою проспект Студентський, 19. Щеплення безплатне, отримати вакцину CoronaVac можна в порядку живої черги із 9 до 15. При собі необхідно мати паспорт. Без даху над головою може залишитися військовослужбовиця із Кропивницького. Повернувшись із війни 5 років тому, Оксана Цимбалюк не могла повірити в побачене. Квартира була напівзруйнована, стеля почала обвалюватись, а стіни розійшлись. Жінка каже, будинок почав руйнуватися після будівництва магазину на першому поверсі. Втім, підприємиця такі звинувачення відкидає. У ситуації розбиралася Ірина Вернигора. Потріскані стіни та обвалена стеля. Так виглядає квартира кропивничанки Оксани Цимбалюк. Каже, така ситуація виникла після того, як на першому поверсі побудували магазин. Почали з'являтися тріщини. Я думаю, йде осадка, тому що перший етаж, дійсно, там знімали і поли, і все на світі, укріпляли фундамент. Дійсно, я думала, там мало що. Не до такої ж степені, що у мене дири вийшли сильніше. Через тріщини на стінах та підлозі у жінки в квартирі холодно. Вот оттуда, навіть зараз, можна, якщо приложити руку, сильно дує вітер. Тобто, ця трещина, я не знаю, чи сквозная, чи яка от на вулицю. В полах, от внизу, от, що в спальні знімали, там до такої степені провалювалася щекотурка, і оттуда воздух, до такої степені холод дул. Тільки вітер з цієї сторони, з окна. У мене, виходить, в хаті, як будто б так вітер гуляє. Можна наблюдати за шторами, за покривалами. Каже, взимку доводилось опалювати більше, ніж зазвичай. Проте тепло в оселі не затримувалось. А у мене, коли було 140, самую сильну холодну зиму, а зараз у мене вийшло почти до 200 кубов, щоб була зима не сильно таки холодна. Тобто я топила на вулицю, все вивітрювалося. Показує найбільшу щілину, яка утворилась між стінами. Через неї із сусідньої квартири доносилися неприємні запахи, тому жінка вирішила її задути піною. І до такої степені мене просто-напросто почали ці запахи роздражати, що ж я витримати не могла. Я не витримала, пішла, купила піну і задула. Хоча я не знаю, можна було піну задувати, не можна. Але я просто не витримала. Втім, руйнуватися почала не лише сама квартира, а й весь будинок. Тріщина з'явилася от отсюдова. І вище, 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 вище. До скільки змогли, ми дотягнулися і їх зашикатурили. А вище і далі, то ми ж не долеземо туди. Балка ось ця сипеться теж вовсю. Лопнута балка зсередини теж осипається. Власниця магазину каже, будівництво відбувалося за проєктом. Показує документи, де зібрано всі згоди на створення магазину. У тому числі є згода і пані Оксани. Також демонструє фотографії, як проходив процес будівництва. Год назад вона к нам позвонила и говорит, придите, посмотрите трещины. Мы пришли, мы взяли с собой
значит, вот этого мужчину, даже у меня где-то все записано, тот, который курировал вот эту стройку тогда, вот в эти годы, когда мы сдавали этот объект под магазин, а он поставил такие флажки, это же специально делается. Значит, этим флажкам, смотрите, больше года. Значит, где-то месяц назад моя работница, тоже управляющая моими делами, я ее просила, она приходила к ней, поднималась, и она смотрела на эти флажки. Флажки были целые. Это значит, трещины не идут никуда. Вот сколько лет дому, наверное, там 50-70 лет, в этой квартире никогда не делался ремонт. То есть вот эта вся штукатурка и все, это все, ну, очень старое. У міськраді повідомили, стан квартири уже перевірили. Кажуть, будинок знаходиться не в аварійному стані, а жінці раді зробити в помешканні ремонт. Фахівці підтвердили, що даний ремонт не виконувався більше 30 років в даній квартирі. Крім того, було зафіксовано те, що були замінені вікна, віконні блоки та балконні блоки, що могли теж потягнути за собою порушення несучих конструкцій. На тріщинах були встановлені маяки за рекомендацією інспекції з державного будівельного контролю. Це було в середині травня. На початку червня було обстежено маяки, залишаються в незмінному стані. Втім, якщо ситуація не зміниться, Оксана Цимбалюк планує звертатися до юриста. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Питання щодо відключення споживачів від мережі централізованого теплопостачання в Олександрії розглядатиме спеціальна комісія. Її склад оновили. До комісії увійшли фахівці житлово-комунального господарства, працівники профільних підприємств, депутати і представники ОСББ. Також члени виконкому затвердили форми заяв та перелік документів, необхідних для оформлення дозволу на відключення. На прийняття рішень впливатимуть різні фактори. Основний з них – це технічна можливість і кількість квартир у будинку, що вже перейшли на індивідуальне опалення. Є будинки, де відключено 50, 60 і 70%. Відповідно, ну, бажано, щоб вже всі відключились на індивідуальне. Якщо таких відключень індивідуальних небагато, то я думаю, що невеликий шанс, то, що ми відключили. Тому що безпідставне і безконтрольне відключення може призвести до того, як воно вже є, що в нас із 20 квартир дві тільки опалюються, а на будинку. А це, відповідно, складає і витрати, і лягає на вартість теплової енергії на інших споживачів. Викрав залізничні рейки чоловік у Кропивницькому районі. Його автівку зупинили патрульні біля села Бірки. У ній знайшли залізничні рейки та комплектуючі до них патрони до зброї, наркотики та пристрій для їх вживання. Сам чоловік не мав посвідчення водія та був під дією наркотиків. Наразі слідчі з'ясовують, звідки саме були зняті рейки. На місце події інспектори викликали поліцейських місцевого відділу поліції, які склали на чоловіка адміністративні матеріали за частиною 2 статті 126 КУпАП, тобто керування транспортним засобом особою, яка не має права керування таким транспортним засобом, та частиною 2 статті 130 КУпАП, тобто керування авто у стані сп'яніння особою, яка протягом року вже піддавалася адмінстягненню за таке порушення. Зберегти Донецький медвиж у Кропивницькому та внести зміни до оновленого механізму отримання субсидій. Із цими та іншими питаннями до Кабміну та президента хочуть звернутися депутати обласної ради. Рішення прийняли на засіданні 5-ї сесії. Також депутати виділили додаткові гроші на медзаклади області. Деталі Марія Тарасенко розповість. 15 мільйонів гривень отримає міська лікарня Кропивницького та 10 мільйонів гривень – міська лікарня Олександрії. Таким чином депутати розподілили частину коштів, отриманих шляхом збільшення доходів цьогорічного бюджету області. Світловодськ отримає 2 мільйони 430 тисяч гривень. Це в проєкті рішення є на приймальне відділення. Також на приймальне відділення отримає Гайворон – 3,2 мільйона, Знам'янка – 4 мільйони 350 тисяч. Ми рекомендуємо збільшити видатки відповідно до вимог програми на медичну допомогу, придбання медикаментів учасникам АТО ООС. Чому 1 800 000? Тому що виділили ми вже з вами 23 грудня 2 мільйони 200 тисяч.
В минулому році використали 4 мільйони. Госпітальні бази мають бути забезпечені усім необхідним, адже наступна хвиля коронавірусу прогнозується у серпні, зазначив директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. Це дуже важливо, що ви почули. Далі, безумовно, це перша міська лікарня міста Кропивницького, мається на увазі центральна міська лікарня. І, в принципі, вона теж має 235 ліжок, і теж вона обмежена ресурсом, більше можливості розвинути там ліжок не буде можливості. Тому ми ввели додатковий заклад, резервний обласний госпіталь ветеранів війни саме для міста, оскільки в місті Кропивницького найбільша база. І тому резервний фонд, який зараз є коронавірусний, про який ми говоримо, ковідний, він вкрай необхідний зараз безпосередньо тим закладам, які в першу чергу приймуть цю хвилю. Безумовно важлива Олександрія. Аби зберегти донецький медвиж у Кропивницькому, депутати вирішили звернутися до Кабміну та президента. Рішення пояснюють тим, що область мало забезпечена лікарями. Окрім, погодили ще одне звернення до Кабміну – переглянути оновлений механізм отримання житлових субсидій, а саме жорсткішу зміну нормативів. Звернулися з тим, щоб повернутися до нормативів минулих років, оскільки це значна більшість домогосподарств тоді буде їх отримувати. На прикладі Кіровоградської області в 2019 році надійшло і виплачено 900 мільйонів гривень домогосподарства. Через 2 роки, в 2021, мова йде про 600 мільйонів гривень. Невже мешканці Кіровоградської області стали на 300 мільйонів гривень багатшими? Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Полуночний ярмарок запрацює завтра у Кропивницькому. Стартує він о 8:00 на площі перед будівлею міської ради. Очікують 15 виробників із Кропивницького, Олександрії та Первозванівки. Чи піде торгівля, залежатиме в тому числі і від погоди. Тож не забудьте подивитись, що нам обіцяють синоптики на завтра. Марія Тарасенко вже зібрала для вас цю інформацію. Я ж вам бажаю хорошого вечора. Поля пониженого тиску формуватимуть погоду 18 червня. Очікується невеликий короткочасний дощ, вдень з грозою. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду, вдень поривчастий до 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 22 до 27 градусів тепла, вночі 14-19 із позначкою плюс. У Кропивницькому вдень очікуємо плюс 24-26 градусів, вночі до 18 градусів тепла. Всім гарного настрою попри погоду, до нової зустрічі!